Урок природознавства у 4 класі. Тема: Чорне море, рослинний і тваринний світ Чорного моря, охорона Чорного моря. План нашого уроку такий. Загальні відомості про Чорне море, характеристика рослинного і тваринного світів Чорного моря, охорона Чорного моря. Берегова лінія. Чорне море простягається із заходу на схід на 1167 кілометрів. Його ширина – 580 кілометрів. Чорне море має значні глибини, а максимальна глибина досягає 2245 метрів. Довжина берегової лінії становить 4090 кілометрів, а в межах України – 1829 кілометрів. До Чорного моря течуть великі річки – Дунай, Дніпро, Дністр, Південний Буг. Найбільшим півостровом Чорного моря є Кримський. Також є острови Джарелгач, Довгий, Березань, Зміїний. Кліматичні умови. Улітку Чорне море перебуває під впливом Азовського антициклону, завдяки чому тут переважає безхмарна погода. Влітку тут сухо і жарко. Температура води становить плюс 24-26 градусів Цельсія. Взимку над морем проходять середземноморські та атлантичні циклони, що приносять дощову і туманну погоду. Зима тут волога і тепла, від плюс 4 до плюс 7 градусів. З глибини 150 метрів температура води не змінюється, становить плюс 8 градусів. А коли бувають суворі зими, північно-західна частина моря замерзає. Ось так виглядає Чорне море на фізичній карті. Чорне море – одне з найглибших у світі. Воно знаходиться на півдні України. За формою нагадує овал. Найбільша його ширина – 580 кілометрів. Рослинний і тваринний світ. Органічний світ моря різноманітний. Понад 660 видів рослин і 2000 видів тварин. Промислове значення мають білуга, осетр, оселедці, хамса, кефаль, ставрида, скумбрія, тунець. Водяться 3 види дельфінів. На берегах є також багато птахів – мартинів, бакланів, пеліканів та інші. Щороку Чорне море дає до 300 тисяч тонн біологічних ресурсів. У морі також добувають будівельний пісок, гравій, горючий газ, відкрито родовища нафти. Рослинний світ. Водорості. В морі живуть особливі рослини – це водорості. В них нема ні квітів, ні листя, ні коренів. Вони бувають зелені, коричневі і червоні. Ось такий водиться у Чорному морі тюлень-монах. В Україні у водах Чорного моря зустрічається акула-катран. До 1 метра завдовжки, живиться вона рибою і молюсками. Для людини небезпеки не становить. Ось такі птахи водяться на узбережжі Чорного моря. Дивовижні рибки, такі як морський коник, риба-голка. Медузи, такі як аурелія і коренерод. Савці,
білобокі дельфіни і білочеревні тюлені. Охорона Чорного моря. 31 жовтня відзначається Міжнародний день Чорного моря. На стан води в морі впливають багато чинників. Щороку з річковими водами до Чорного моря надходять тисячі тонн завислих речовин. У Чорне море течуть річки, що беруть початок у горах Шварцвальду, Валдайської височини, Кавказу, Малої Азії. Вони приносять в море різноманітні забруднені речовини. Крім того, морські води забруднюються неочищеними стічними водами населених пунктів, які розташовані на узбережжя морів. Ось така краса нашого Чорного моря. Дякую всім за увагу. Бережіть природу, діти.